бачив оголошення, одразу дуже зацікавився, але я навіть не ждав, що буде настільки цікаво, тому що, по-перше, я побачив якийсь абсолютно новий світ юридичної практики, який дуже сильно відрізняється від усього того, що я знаю. І я отримав величезну кількість нових знань, я дізнався нові імена, я дізнався посилання на речі, які, безперечно, мені знадобляться в моїй роботі, познайомився тут з деякими дуже цікавими людьми, тому я просто в захваті, серйозно. На моє глибоке переконання, міграційне право потрібне кожному адвокату в будь-який момент його чи її професійного життя. Тому що завжди є ситуації, пов'язані із громадянством, із перетином кордону, з посвідками на проживання або ще. Саме тому, коли ми створювали цей курс, ми намагалися зробити його цікавим абсолютно для кожного адвоката, незалежно від того, у якій сфері він чи вона практикує. Дуже рада, що я побачила про цей семінар «Імміграційне право». Дуже цікавий і корисний семінар. Особлива подяка організаторам цього семінару і лекторам. Цікаво, що був викладений такий матеріал, не просто теорія, не просто норми закону і міжнародного права, а були надані саме практичні аспекти, і як застосовувати ці практичні аспекти законодавства саме в реаліях України та також за кордоном України, тобто в міжнародному рівні. Перш за все хочу сказати, що курс є добре збалансований, як починаючи від теоретичної бази, так і практичних аспектів. Тобто фактично йде спочатку законодавство, міжнародне, національне, теорія і відразу практичні приклади, і які дії, які стратегії можуть бути застосовані адвокатом у тих чи інших випадках.